Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА Поділля. У межах Хмельницької міської громади залишилось близько 32 тисяч жителів, уражених війною областей. Про це інформує штаб допомоги вимушеним переселенцям. Є серед них і хворі на цукровий діабет. Про особливості надання їм медичної допомоги в умовах воєнного стану ми поспілкувалися із Галиною Буздиган. Це міська лікарка-ендокринологиня на її робочому місці. Пані Галино, чи маєте дані про те, от за цей період, новий воєнний період, наскільки у нашій громаді збільшилась кількість людей, хворих на цукровий діабет? Ну, значно збільшилась хворих пацієнтів саме з цукровим діабетом, з післяопераційним гіпотиреозом і з цукровим діабетом, які отримують інсуліни, які отримують таблетовані препарати, але пацієнти всі обслуговуються в такому самому режимі, як і пацієнти, які наші, які відносяться до нашої громади. Вони отримують і цукрознижуючі препарати, отримують в повній мірі і інсулін. Тому інсуліни ми виписуємо точно так само, як і нашим пацієнтам. Електронні рецепти, які приходять у вигляді смс-ок на телефон, вони йдуть в аптеку, отоварюють їх. Тому немає значення, чи пацієнт, який зареєстрований раніше у нашій громаді, чи пацієнт, який зараз переселений, чи приїхав тимчасово. Щодо рецептів, обов'язково виключно електронні рецепти? Ви знаєте, так, Міністерство охорони здоров'я дало нам дозвіл, такі рекомендації, наказ, що ми можемо виписувати і просто письмовий рецепт, який пишеться від руки і разом з печаткою лікаря. Але це в тих випадках, коли не працює система, не працює електронна система, коли немає інтернету. Але на даний час у нас ще не було такої потреби, аби виписувати просто бумажні рецепти. У нас працює електронна система, ми виписуємо ці рецепти, плани лікування сформовані лікарями, до яких відносяться саме ці пацієнти. Тими лікарями сформовані плани лікування, зроблені призначення, зроблені активності, саме призначені ті чи інші інсуліни, ми лише автоматично виписуємо їм рецепти, вони отримують рецепти і в будь-якій нашій аптеці, у всіх аптеках міста вони їх можуть отоварити і отримати безкоштовно. На час воєнного стану всі інсуліни виписуються безкоштовно. Якщо раніше були умови, кому платно, кому з доплатою, кому безкоштовно, то на час воєнний виписуються всім інсуліни, всі у всіх видах вітчизняного виробництва, іноземного виробництва, у картриджах, аналогові інсуліни, геноінженерні інсуліни, всі інсуліни виписуються безкоштовно. Це якраз у межах отих от змін, які прийняв уряд, так? На період воєнного часу, тому всі ці інсуліни виписуються на даний час безкоштовно. Скажіть, будь ласка, щодо заміщення, можливо, якщо в аптеках відсутні якісь препарати, до яких звикли люди, наприклад, які переїхали з інших територій, от як вирішуються ці питання? Дуже просто, да. Ми виписуємо інсуліни, які відносяться саме до тієї ж самої групи, якщо це до геноінженерних, тобто у нас є декілька видів цього інсуліну. Ось і одні інсуліни можемо легко замінювати на інші інсуліни. Так само і аналогові інсуліни, ультракороткі, короткі, тривалої дії. Всі інсуліни взаємозаміняємо і ми можемо замінити одні на інші. Немає проблеми абсолютно. Як стреси от воєнного часу позначаються на самопочутті, власне на тому, як почуваються люди, хворі на цукровий діабет? Звісно, вони впливають не лише на хворих на цукровий діабет, вони впливають і на здорових, і на всіх, і на вагітних, і на здорових людей, і на хворих будь-якими захворюваннями серцево-судинними, і діабет в цьому не є виключення. Тому що стресові гормони, вони є в деякій мірі контрінсулярними гормонами, і вони дещо знижують дію власного інсуліну у здорових навіть людей, і у діабетиків так само, тобто йдуть дещо підвищені цукри. Також пацієнти починають ось ці стреси більше, частіше заїдати, вони хочуть отримати якісь позитивні емоції, якісь, знаєте, постійно негатив, і пацієнти починають частіше їсти, і, звісно, і підвищують цукри, їм хочеться щось, те, що не можна було раніше, якесь солоденьке. І є набагато частіше, бо звертаються люди, ті, які мали вже компенсовані цукровий діабет, компенсовані цукри, зараз знову починають підвищуватися, ми знову починаємо підвищувати і дозу інсуліну, і дозу цукрознижуючої
препаратів таблетованих. Звертати увагу, звичайно, на нормальний режим, спосіб життя. Не забувати про те, що вони, коли не звучить тривога, прогулюватись. Також має бути абсолютно раціональне харчування. Достатньо спати. Менше, мабуть, якщо це є можливість, можливо, слухати такі новини. Менше сидіти в телефоні, а краще прогулятися на свіжому повітрі. І ті всі рекомендації, які їм давали лікарі-ендокринологи щодо харчування, щодо режиму способу життя на протязі дня, тому вони повинні використовувати і у цей час також. Тому що діабет нікуди не дівається, чи це в мирний час, чи це військовий час. Не забувайте про те, що він є. І куди він не дівається, не забувати пити ліки, не забувати пити цукрознижуючі препарати, не забувати і не пропускати ін'єкції інсулінів. Як призначив лікар, так і вони мають бути прийняті. Тому таке, що зараз воєнний час, чи я не можу дістати інсулін, інсуліни є. Інсуліни є в повному обсязі. На сьогодні, дякуючи, що працюють всі і керівники, і Міністерство охорони здоров'я, і наш міський відділ охорони здоров'я, вони всі абсолютно на телефоні завжди забезпечують аптеки повної мірі інсулінами, тому немає такого, що у мене не було інсуліну, я його не буду приймати. Такого бути не може. Інсулін, він не може пропускатись, не може не приймати. Це життєво важливий препарат, і тому люди повинні його вчасно, достатньо приймати. А те, що стосується не інсулінозалежних, а людей, які потребують іншого лікування, там таблетованого, наприклад, то скажіть, чи от в межах цієї програми доступні ліки, чи вона продовжує діяти, чи доступні ті ліки? Так, так. Вона абсолютно в повному обсязі продовжує діяти, так само для всіх пацієнтів, які чи вони приписані мають тут свого сімейного лікаря, чи вони можуть доузгодити декларацію. Для усіх пацієнтів продовжує діяти, препарати є в аптеках в повному обсязі, вони також взаємозамінимі, немає однієї фірми фармакологічної, є іншої, тому вони можуть отримувати постійно отримувати ці ліки. Дякую, пані Галино. Здоров'я і миру всім нам. Дякую навзаєм.